Я нагадаю за хвилину нашу ідею, да, що ми, у нас іде цикл зустрічей, який присвячений такій темі, як глобальна історія українськості. Основна задача – це спробувати підняти питання і побудувати місточки України з світом, побачити тенденції в світі, які розгорталися, як Україна на них відповідала, і що Україна пропонувала світу і може запропонувати. В нас різні напрямки, які ми обговорюємо, піднімаємо. До цього в нас був напрямок кіно. Зараз в нас з Віталієм Хромцем відбувається курс по освіті, сьогодні остання зустріч. А далі в нас буде курс по глобальній історії класичної музики української. Ще буде єгиптологія, ще буде мистецтво, ще буде візантистика, література, театр, архітектура. І ми навколо цього зараз активно працюємо. Десь у нас вже є домовленості по датам і знайомство з людьми. Десь ми тільки запланували і будемо знайомитися. Сьогодні у нас зустріч по освіті. Зустріч у нас проходить з Віталієм Хромцем. Сьогодні у нас третя зустріч, яка відкриє контекст сучасності, і ми поговоримо про проблематику української освіти і спробуємо поглянути в майбутнє. Ідея третьої зустрічі – спробувати поставити акцент трошки на майбутнє, на сьогодення, і поспілкуватися про проблематику, щоб потім цю проблематику можна було сформувати в окремі тези. І, можливо, ці тези будуть комусь корисні, коли хтось із українців буде намагатися розвивати освіту українську, ну, і вирішувати ці проблеми. Тому, пане Віталій, вам слово і занурюємося. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію? Да, все видно чудово. Отже, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас третя частина глобальної історії української освіти. І ми з вами на попередніх наших зустрічах розглянули два таких от великих блоки. Все перше – це теоретико-методологічні засади глобальної історії української освіти. І другий блок – це, власне, історичний блок. І ми встигли минулого разу поговорити з вами за дві минулих зустрічі, з вами поспілкуватися і поговорити про освіту в руську добу, в козацьку добу і освіта в двох імперіях, так, на українських землях. І ми з вами домовилися в межах цього курсу розглядати освіту як тотальне явище. Тотальність освіти полягає в тому, що вона нас оточує в буквальному сенсі з початком нашого життя і триває протягом всього нашого життя. Оскільки під освітою ми розуміємо чотири освітні процеси, про це ми з вами говорили, це виховання. І, власне, виховання – це те, що починається з самого початку і не завершується до кінця нашого життя, хоча інтенсивність виховного впливу зменшується з кожним наступним роком нашого дорослішання. Так? Але якраз виховання, воно забезпечує тотальність, власне, того, що ми називаємо освіту, оскільки це річ неуникненна. Хочемо ми чи не хочемо, але дорослі, які оточують дітей, здійснюють свідомо, якщо вони, скажімо, чітко усвідомлюють мету свого виховного впливу, або неосвідомлені, коли вони не усвідомлюють не до цього виховного впливу, але дитина все одно наслідує дорослим, здебільшого на перших етапах свого життя своїм батькам, і через процеси так званих опитожних. І три наступних компоненти, які вже вимагають
здебільшого цілеспрямованої діяльності, це навчання, яке зараз здебільшого розгортається через систему шкільної освіти, або краще сказати, систему інституціоналізованої освіти, садочок, школа, інститут, академія, університет, підготовки, власне, здійснення і включення в процес економічної діяльності або продуктивної діяльності, коли ми здобуваємо певний факт, не знаю, штукатура, архітектора, вченого. І, власне, це те, що в результаті приносить нам кошти або фінанси, тому що ми виконуємо суспільно корисну працю. Ну і четвертий, найбільш неочевидний, найбільш неочевидний сфера освітньої діяльності – це формування. Тобто або це самоосвіта, або це процес свідомої роботи людини з своїм світоглядом. Так? Тобто з формуванням себе і формування своєї самості. Та набуття людини такої ознаки, як бути особистістю. Та можна використовувати різноманітні терміни. І ми з вами говорили про те, що коли ми говоримо про освіту на українських теренах, то, як правило, цю освіту розглядали як те, що відбувалося часто ізольовано, так, на наших теренах, і рідко коли здійснювався такий от погляд на освіту. А якщо, наприклад, ну, задати собі запитання, подивитися на українську освіту як частину більш якогось більш глобального, подивитися на українську освіту через більш глобальний контекст, через світовий контекст. І в цьому контексті ми дивимося на українську освіту здебільшого як такий феномен, який знаходиться і розвивається у випадку з Україною під впливом двох конкуруючих цивілізацій, які впливали і впливають на українську освіту. Це західна цивілізація або західний світ та руська цивілізація або руський світ. І протягом всієї історії освіти на українських землях ми бачимо, що цей вплив він прослідковується, наприклад, західний, більш рельєфно в той чи інший період, або конкуруючи йому, наприклад, руський вплив, або вплив руської цивілізації, так само інший період. Так? Тобто, і тут ми знаходимося, Україна знаходиться, тут можна абсолютно прийняти цей концепт України як певного порубіжжя, власне, де здійснюється перетин трьох цивілізацій. Це руської, західної та ісламської, або ісламської, ісламо-тюркської цивілізації, або ісламської, або ісламо-тюркської підцивілізації. Хоча, власне, цей вплив ісламо-тюркської цивілізації, він є не такий очевидний, і він справді не є визначальним, тобто є певні точкові впливи, і тому ми навіть не торкалися цих впливів, тому що вони справді не здійснили ніякого такого серйозного, важливого або важкого впливу так, на освіту на українських теренах. І важливий такий, можна сказати, мазок, який для нас відіграв непересічне значення, якраз руський період, так, з функціонуванням давньоруської держави, часто які називають Київська Русь, та її історичних продовжувачів, да, власне, цієї лінії руської державності, а потім перебування України як частини українських земель, як частини Великого князівства Литовського та Руського, а пізніше ранній період перебування України або українських земель в складі Речі Посполитої. Що
таким от, можна сказати, лейтмотивом, який визначив цей період, та з самого-самого початку. Вибір князем Володимиром грецького християнства відкидає іншу альтернативу. Тобто прийняття латинського християнства і інтеграція в західний на той час франський вплив, якщо ми говоримо про політичне утворення, існування на той час так зване існування називаємо в такому загальному сенсі Франської держави, Францію імперії. І та включення в під релігійний вплив це вплив церковної папської. І відповідно латинські мовники. Натомість князь Володимир Великий приймає рішення прийняти грецьке християнство і приймає рішення прийняти це грецьке християнство або християнство східного обряду з слов'янською літургічною мовою, що призвело до фундаментального обмеження доступу до літературних джерел, до фактично літературної спадщини, яка була величезна на той час, власне, грецька літературна спадщина. І це призвело до того, що доступ до цих джерел був обмежений, і це призвело до того, що не можна було розгорнути фактично систему освіти, яка існувала на той час Візантійській імперії. І тому після того, як руська держава і інші руські держави, які були наступниками, да, які боролися за Київський стол в тому числі, вони після того, як припиняється цей період руської державності, фактично, в цей період Україна поступово дрейфує до західного світу, і через західну освітню систему, через вивчення латинської мови відбувається поступова інтеграція до західної освітньої системи. І ми з вами констатували, що на 15 століття фактично цей бар'єр доступу до західної освіти, латиномовної освіти, яка на той час була, можна так сказати, набула свого максимального розквіту і неймовірного визначального впливу на суспільно-політичну духовну ситуацію в Європі. Тобто вихідці з території Русі, вони були глибоко інтегровані в цю систему, і величезна кількість студентів, які навчалися в західних університетах, тільки в одному краківському університеті, 15-16 століття, по спискам пройшло навчання 500 осіб з українських земель. Тобто на той час це самоідентифікація була русин, да, руський, а головна ідентифікація причетності до руського етносу, да, це було православне віросповідання. В козацький період ми бачимо поглиблення інтеграції українських земель з західною освітньою системою і виникнення Києво-Могилянської колегії, яка потім трансформується в Києво-Могилянську академію. Цей заклад чітко орієнтується на західну систему, і перші викладачі, плеяда викладачів закінчила так звану Замойську академію, яку заснував Ян Замойський. А орієнтація, орієнтир на те, як розгортати систему освіти, вона була ізуїцька, оскільки на той час вона фактично була визначальною і центральною системою, яку розгорнули на території Західної Європи і по цьому світі оці ордени її. Таким чином, викладова мова, хоча сама школа називалася слов'яно-греко-латинська, але головною викладовою мовою була латина з вивченням відповідно слов'янської та грецької мови.
Але викладова в мене, вона була, в першу чергу, вона була латинською. І якраз ось ця мережа єзуїтських колегіумів, вона, можна сказати, покрила себе територію Західної Європи і зону так званого католицького впливу по всьому світу. Зоною католицького впливу, в тому числі, була і в першу чергу була правобережна Україна. А після того, як орден єзуїтів був заборонений, то ця система вона пробувала існувати тривалий час зразкова. І за зразком Києво-Могилянської академії була розгорнута мережа так званих колегіумів, Переяславський, Полтавський, Харківський, Чернігівський. І потім вони трансформувалися в семінарії, але це в козацьку добу заклало підґрунтя освіченості на територіях українських земель. І на той час ми з вами згадували Павла Олецького, який констатував, мандруючи по території України, що переважна більшість українців на Гетьманщині, вони є грамотними, навіть діти подібні, так, його словами. А ситуація починає змінюватися за часів двох імперій, після розподілу Польщі і ліквідації Катерини ІІ Козаччини. Українські землі входять в склад двох імперій, австро-угорської та російської, без будь-яких автономних прав. І відповідно на цих землях розвивається, на українських землях по світу розвивається під безпосереднім баченням імперських центрів. І ми бачимо на першому етапі занепад освіти на території України. І поступове відновлення і формування освітньої мережі на території двох імперій, коли формується так звана початкова освіта, середня освіта та вища освіта. Так, тобто формується певна ступеневість цієї освіти та відома зрозуміння. Доступ широкого загалу до освітньої системи був обмежений в першу чергу, або, скажімо, головним чином, тим, що викладовою мовою в двох імперіях до середини 19 століття були відповідно німецька та російська. Потім на території Австро-Угорщини відбувається поступове послаблення і з'являється можливість вивчення іншими мовами, в тому числі і українською, на території Західної України, на території Галичини, Закарпатті, вона називається руська мова, так і мало, це справді був синтез народної мови та церковно-слов'янської мови. На території українських земель, які в складі були Російської імперії, викладову мову українською такого дозволу фактично був отриманий лише за часів тимчасового уряду, так, в 1917 році. А до того спроба викладати українською мовою для того, щоб залучити більш широкий загал, відбувалася лише спорадично, да, певним чином, ну, скажімо так, за ініціативи тих чи інших заможних людей, які створювали школу і запроваджували там викладову мову українську. Але ми з вами говорили про те, що якраз створився потужний на Слобідській Україні, з'явився так званий потужний сковородинський рух або сковородинська культура, яка так чи інакше намагалася плекати якраз українську ідентичність і постійно боролася за право українцям отримати освіту українською мовою. Але, підкреслюю, домінувала освіта в імперський період в першу чергу мовами цих імперій, офіційними мовами цих імперій.
відповідно німецькою та, та російською. І ми переходимо з вами зараз, і сьогодні ми маємо з вами поговорити про фактично три періоди. Так, це період між... Далі, так, а так. Можете спробувати підключити вашу гарнітуру, перевірити якість? Все ж таки, добре, давайте. Скажіть, так краще? Да, так краще. Отже, розвиток освіти на українських землях між двома світовими війнами. 1914-1945 рік, якраз в цей період відбуваються кардинальні зміни розвитку української, ну, освіти на українських землях. Так, бачу, що презентація трішки поїхала при її конвертуванні. Так. Отже, на 1913 рік на українських землях, відповідно, Буковини, Галичини, Закарпаття та так званої Надніпрянської України, освіта, вона характеризувалася, тобто ми можемо сказати, що на 13-й рік перед початком Першої світової війни освітня система двох імперій, вона сформувалася вже остаточним чином, і вона сформувалася, це та освітня система, яка вже близька нам. Та, про ще вам. Тобто, отже, є початкові школи, і ці початкові школи, вони в першу чергу вони орієнтуються на надання так званої загальної освіти. Отже, початкові школи в своєму задумі, вони повинні охопити максимальну кількість мешканців, максимальну кількість людей. Початкова освіта, вона розглядається в своєму ідеальному вияві як загально обов'язкова. І орієнтир був на те, що вона повинна покривати собою 100% населення відповідно двох імперій. І ця початкова освіта, вона на 1913 рік здебільшого покладена на, і ця освіта, вона є парафіяльною або церковно-приходською. Тобто, головним чином вона розгортається навколо парафії, і учителем є або сам священник, або його помічник. Тобто, так чи інакше, освіту контролює та чи інша релігійна конфесія. І часто бувало так, що особливо, коли ми говоримо про Буковину і Галичину, коли є міжконфесійне протистояння, наприклад, здебільшого це Галичина, між, наприклад, греко-католиками і римо-католиками, які посилюються з собою етнічним фактором, тобто українці-поляки,
то або на Закарпатті та сама ситуація. Римо-католики, греко-католики. І часто освіта, наприклад, могла координуватися Римо-католицькою церквою, в тому числі і освіта для українців, які здебільшого були православні або греко-католики. Але переважна більшість, коли ми говоримо про загальну освіту в цей період, ця освіта є початковою і воно координується в першу чергу церквою. І от зверніть увагу, та, що я спробував вибудувати в ієрархічному відношенні, наскільки та чи інша, той чи інший регіон так званих українських земель з компактним проживанням українців, так на 1913 рік, в якому регіоні освіта, загальна освіта для українського населення, вона розвивалася найкращим чином. Да, ще дуже важливий момент, оскільки у нас наш курс називається «Глобальна історія українства дві крапки освіта», або як ми переформулюємо для себе «Глобальна історія української освіти», то для нас важливий аспект, да, що ми розглядаємо вдвох, ну, в рамці, яка визначається а освіта на українських землях, а з іншого боку, освіта для українців, а відповідно освіта в наступному розвитку української мови. Тобто, так, українець міг здобувати освіту, наприклад, російською, польською, німецькою, але часто це призводило відповідно до русифікації, полонізації, там, не знаю, германізації, тобто після отримання такої освіти іншої мови дуже часто якраз людина втрачала свою етнічну або етнічно-національну ідентичність. І, власне, освіта часто і розглядалася таким чином, що освіта двох імперій, вона повинна була в першу чергу виконувати головне завдання. Максимально сприяти створенню більш-менш моногенного середовища. Тобто, якщо ми навіть бачимо велику кількість етносів, то через освіту формувалися більш лояльні до імперського центру піддані, часто втрати своєї, скажімо, національної ідентичності. І тому часто початкова освіта, вона був даний дозвіл на її українізацію, але дуже важко українізувалася середня освіта, хоча б вдалося певним міром, і фактично не піддавалася українізація в двох імперіях вища освіта. Але на Буковині, на 1913 рік ситуація виглядала найкращим чином. Тобто, що от ми бачимо зараз на Цідані? Шкільною освітою ми бачимо, були фактично охоплені п'ята частина українського населення. Та, якщо можна так визначити. Тобто, існувала, бачите, щільна мережа шкіл з українською мовою викладання. Фактично кожен маленький населений пункт мав свою так звану народну школу. Тобто на Буковині на 1913 рік всі, хто хотів здобути загальну освіту, мав таку можливість. Тобто мережа була дуже щільною.
було підготовлено велика кількість педагогів. І фактично на Буковина вона стала для тих галицьких українців або українців з Надніпрянщини, або навіть українців з Закарпаття. Вона стала певним чином таким от магнітом, де куди можна було приїхати і не втрачати свою національну ідентичність. Тобто Буковина на 1913 рік створила найбільш сприятливі умови для розвитку національної освіти і освіти української мови. На території Буковини діяла низка українських середніх навчальних закладів. На Галичині, на Буковині, в Чернівецькому університеті була створена кафедра української мови, яка очолювалася українцем. В Чернівецькому університеті були створені дві неукраїномовні кафедри, які завжди очолювалися українцями, наприклад, кафедра славістики. Вона була не україномовна, але віддавали цю кафедру завжди українцям. Таким чином, в Чернівецькому університеті ви могли навчатися і слухати лекції українською мовою. Тобто чернівці в цьому плані вони були. І в Чернівецькому університеті на початку ХХ століття, от ближче до 1913 року, до початку Першої світової війни, навчалося кожного року 200-250 українців. Тобто фактично кожен п'ятий студент був українцем. Хоча викладовою мовою була німецька. На території Буковини діяли різноманітні громадські організації. І діяла така організація «Руська школа», яка спликала розвиток освіти для українців, і яка допомагала в тому числі і майбутнім учителям, в тому числі з методичним матеріалом. На Галичині, на кінець 1913 року, ми бачимо, що 2612 українських шкіл. Але що цікаво, зверніть вашу увагу, який відсоток грамотності поряд з Галичиною, який рівень грамотності в межах Австро-Угорської імперії інших народів. Тобто фактично, якщо не брати хорватів, 63% неграмотних, і румунів, 60% неграмотних. Тобто фактично по рівню неграмотності українське населення Австро-Угорської імперії займало передостаннє місце. І це якраз пов'язано з тим, що досить сприятливі умови, які існували в 19 столітті, коли було прийнято рішення, що Східною Галичиною має опікуватися польська еліта, відбувається процес полонізації, і в результаті велика кількість шкіл з українською викладовою мовою, вона закривається, і не дивлячись на те, що була досить велика кількість шкіл, мережа постійно скорочувалася, і за рахунок того, що вибудовувалися певні бар'єри здобуття освіти, це в першу чергу учителям, якість цієї освіти вона падала,
І в результаті по завершенні цієї школи часто бувало так, що людина не набувала грамотності або її швидко втрачала. Тобто це була певним чином цілеспрямована політика, яка на 1913 рік вона досягла свого результату. На Закарпатті ситуація ще була більш важкою. Фактично на 1913 рік освіта для українців була розгромлена. Оскільки після того, як Австро-Угорська імперія, Австрійська імперія після повстання 60-х років стає Австро-Угорською імперією, то частина Закарпаття потрапляє під протекторат Угорщини і відбувається послідовний процес якраз формування моногенної угорської нації, і якраз засобами школи відбувається процес перетворення українців або русинів, як вони на той час себе називали, на угорців. І школа якраз перед нею ставилася, власне, таке завдання. І таким чином ситуація на Закарпатті, навіть серед тих шкіл, які залишилися, це були однорічні школи, які фактично не давали нормального рівня грамотності українцям української мови. На території Надніпрянщини, ну, Надніпрянщини, Слобідської України і Волині, так, це тут для скорочення саме Дніпрянська Україна, фактично освіта української мови, вона була лише спорадичною, і початкова освіта розгорталася російською мовою. Переважна більшість україномовних селян, на кого розповсюджувалася ця освіта, вони не розуміли української мови, і в результаті ця освіта, початкова освіта, мала такий насильницький характер з мінімальним результатом для грамотності людей. А українська освіта, хоча цей процес обговорювався, освіта української мови, вона не знайшла своєї підтримки, хоча вже пізніше, за часів якраз уже тимчасового уряду, були дозволені розгортати освіту, початкову освіту української мови, хоча, чесно кажучи, ніяких таких серйозних результатів до 1917 року ми на території Російської імперії, на Надніпрянщині, ми не побачили. Тобто, фактично, освіта української мови, вона була фактично відсутня. Отже, коли ми подивимося на ось таку схематизацію, так? Українські землі, відповідно, Дніпрянщина, Буковина, Галичина і Закарпаття, вони в міжвоєнний період рухалися, і ви бачите, відповідно, в дальньому куті цієї схематизації, в складі якої імперії перебувала ця та чи інша українська територія. Якщо ми подивимося з вами, так, от скажемо, ми дивимося на Дніпрянщину, так, Російська імперія, так, ми бачимо, що я поставив плюс-мінус. Отже, відбувалися певні спроби, але після реакції ці спроби вони згорталися. Так? Тобто ми бачимо те, що в процесі українізації відповідно системи освіти Російська імперія, вона була непослідовна. Після виникнення української Народної Республіки
відбувається процес швидкої українізації, з'являється школи, визначається, що школи повинні бути з українською викладовою мовою, а починає формуватися відповідно підготовка педагогів для шкіл з українською викладовою мовою. За часів, наприклад, Гетьманщини цей процес призупиняється, так? І що саме цікаво, після того, як правобережна Україна, вона стає частиною большевицької Росії, а пізніше Радянського Союзу, ми бачимо, що в міжвоєнний період процес українізації, він розпочинається, і до 1928 року процес українізації освіти набув неймовірних масштабів. На території радянської України до початку Другої світової війни, ну давайте краще сказати, до 1928 року, а далі воно трималося до початку війни і в воєнний період, воно за інерцією продовжувалося. Фактично українська система освіти, починаючи від початкової, завершуючи вищою, була українізована на 98%. Тобто 98% українського населення, який був охоплений освітою, ця освіта здійснювалася українською мовою. 98%. Тобто ми можемо сказати про те, що в міжвоєнний період, в радянський час, українізація досягла свого максимуму. Це призвело до того, що це спочатку формувалося так званим там, харківським гуртком інтелектуалів, і потім воно було поширено на всю територію, яка війшла в склад Радянського Союзу в міжвоєнний період. І почала формуватися так звана українська модерна культура, українська модерна література. Всі види українського модерного мистецтва. І таким чином відбувався цікавий феномен. Радянський Союз або радянська влада, вона, використовуючи національний чинник, призвела до пришвидшеного процесу формування модерної нації з пришвидшеним формуванням української мови, граматики української мови і експериментів з використанням української мови в науковому та освітньому просторі. І за рахунок того, що міста, особливо Східної України, вони були російськомовні, як жартували на той час, що в Харкові не існувало жодної вивіски там, на магазинах, на установах, яким би не була б помилки. Так? Тобто ця українізація, вона відбувалася, була накинута згори, але Ленін і в період раннього Сталіна було зрозуміло, що процес українізації повинен, він певним чином утримував українські землі в складі Радянського Союзу, оскільки відцентрові процеси, якраз пов'язані з тим, що в період Першої світової війни, про це пише професор Грицак, відбувалося швидке усвідомлення причетності українців до єдиної нації, яка подібна до нації поляків, угорців, чехів, німців. І коли під час Першої світової війни були мобілізована величезна кількість українських селян до
війська Російської імперії, коли була окупована частина Західної України, Буковина, Галичина, з подивом було, ну, скажімо, побачили ось, власне, ці мобілізовані українці, що на Галичині і Буковині місцеві мешканці розмовляють з ними дуже близькою до них мовою. Тобто Перша світова війна, вона призвела до того, що величезна кількість, мільйони сільського, здебільшого сільського населення усвідомили себе причетними до величезного народу, який розмовляє спільною або подібною мовою. І, власне, цей чинник, з ним загравала большевицька влада, і тому процес українізації, він був потрібен для того, щоб продемонструвати, що саме радянська влада дає максимальний простір для реалізації, для цієї національної реалізації або формування, завершення формування української політичної нації. І, в принципі, це було сприйнято досить позитивно. І українська система освіти, так, вона масово була україномовною. І в радянський період це дозволило сформувати і викликати так звану українську ідентичність. І, власне, Сталін зрозумів, що ось ця викликана українська ідентичність, вона, власне, чинить загрозу радянській цілісності, оскільки якраз Сталін був противник створенням Союзу Радянських Соціалістичних Республік, і він вважав, що всі землі мають приєднуватися до Радянської Соціалістичної Федеративної Республіки. Так, власне, конструював Радянський Союз Володимир Ульянов-Лейн. Так? І він починає поступову політику деукраїнізації, і тому я от в трикутничку по центру поставив плюс-мінус. Отже, процес українізації плюс, процес деукраїнізації мінус. Але підкреслюю, в цей період, до періоду до Другої світової війни, цей процес по інерції, процес українізації далі тривав з величезним розмахом. Були підготовлені величезна кількість україномовних учителів, які зайняли позиції в українській радянській школі. Ця школа називалася в цей час трудовою школою, вона усталася як семирічна школа. За часів Сталіна почала формуватися школа з поділом на семирічку і десятирічку. Тобто почала створюватися так звана верхня частина середньої освіти. Якщо ми беремо Галичину, так, то фактично за часів Австро-Угорської імперії були надані певні права. Відбувався постійний конфлікт з поляками. За часів після розпаду Австро-Угорської імперії і створення Польщі Пілсудського відбувається процес згортання української школи, тобто він ще починає погіршуватися ситуація, і тому ми тут отримуємо мінус. Так? Зрозуміло, що перед тим, в часи західноукраїнської існування ЗУНР, так, українське шкільництво, воно розгорнулося, так? Але цей період був нетривалий, за часів Польщі цей процес почав швидко згортатися, і доступ українців до якісної освіти, він був зведений до мінімуму. Більше того, єдиний університет на Галичині, це Львівський університет, в якому викладовою мовою була німецька, стає викладовою мовою польська, він перейменовується на університет Яна Казиміра, і він проголошується польським університетом. Отже, навчання відбувалося лише польською мовою.
після окупації частини Західної України в 39-му році відбувається відновлення викладової української мови у школі, але цей період протривав не так довго. От про наступне те, що відбувалося після Другої світової війни, ми поговоримо пізніше. Але відбувається певним чином відновлення мережі, але відбувається зачистка, можна так сказати, національно свідомих учителів. І тому в цей же самий процес відбувається радянізація української школи, але з процесами її деукраїнізації. Ну, тобто відбувається такий, можна сказати, певним чином складний процес. На території Буковини за часів Австро-Угорської імперії відбувається неймовірний розквіт, тому що, власне, ця територія, вона керувалася безпосередньо Відним, так, і на цій території були надані, ну, просто неймовірні можливості для розвитку української школи. А після того, як коли Австро-Угорщина починає тріщати по швам, Буковинська рада звертається до Зундр про об'єднання Зундр з української частини Буковини. Цей тривалий період, українізаційні процеси продовжуються, але після того, як ця територія війшла в склад Румунського королівства, після розпаду Австро-Угорської імперії, відбувається швидкий процес деукраїнізації. Були закриті всі без винятку школи з українською викладовою мовою, і всі школи були переведені на румунську викладову мову. Тобто якраз за часів до 39-го, навіть там до 45-го, до 44-го року, українське шкільництво, воно на території Буковини фактично було зліквідовано. І з приходом радянської влади відбувається відновлення української школи і відбувається якраз реукраїнізація, розгортається нова мережа українських шкіл, і в даному випадку якраз радянська влада, вона прослужилася поверненню процесу українізації на території Буковини. На Закарпатті за часів Австро-Угорщини, я вже говорив про те, що починаючи з 70-х років цієї території керують з Будапешта, так? І відбувається поступовий процес деукраїнізації української школи. А після розпаду Австро-Угорської імперії за часів Чехословаччини, Чехословацької республіки, коли Закарпаття стає автономною територією, а Чехословаччина, вона, можна так сказати, була створена на демократичних засадах, відбувається відновлення мережі українських шкіл, і цей час він характеризується бурхливим розвитком мережі українських шкіл з українською викладовою мовою, з підготовкою вчителів. Відповідно, цей період він дуже, дуже добре вплинув на розвиток українського шкільництва на Закарпатті. Ситуація після того, як ця територія була окупована угорськими військами, які були союзниками Гітлера, а потім ця частина війшла в склад Радянського Союзу, відбувається, знову ж таки, процес продовження українізації, створення мережі українських шкіл, і для західних, тобто було відновлено, можна сказати, відновлена мережа, але з кожним наступним роком відбуваються процеси посилення русифікаційного впливу, і на кінець Радянського Союзу, про це ми пізніше поговоримо, кількість
російські школи на території Закарпаття була досить високою. Таким чином, на кінець Другої світової війни, от в цей міжвоєнний період, на українських землях розвиток шкільництва з української викладової мови, ви бачите, розвивався по-різному. І навіть радянська влада, і коли вже ці чотири території, вони були об'єднані в Українську Радянську Соціалістичну Республіку, в цей міжвоєнний період вони мали різну динаміку розвитку шкільництва, і це далі буде впливати на ситуацію на українських землях уже в складі єдиної Радянської Республіки і в подальшому. Отже, після завершення Другої світової війни українські землі, як я вже сказав, були об'єднані в одну республіку. І з однієї сторони українська інтелігенція, прагненням якої була якраз об'єднання всіх українських етнічних земель, справдилося, можна сказати, їхнє прагнення. Але з іншої сторони відбувалося і почали розгортатися деукраїнізаційні тенденції на всій території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто після Другої світової війни ми бачимо поступовий процес згортання українізації. Отже, можна сказати, що після Другої світової війни освіта на українських землях начебто починається з 6 століття. Відбувається єдина політика, яка стосується освіти на території Української Радянської Соціалістичної Республіки. Українську Радянську Соціалістичну Республіку першим секретарем є Хрущов. Для Хрущова і для повоєнної радянської влади на території України якраз є акцент на боротьбу з так званим українським буржуазним націоналізмом. І відбувається процес поряд з українськими школами створення школи з російською мовою викладання. І ці школи спочатку створюються для здебільшого для етнічного російськомовного населення, яке концентрується в промислових регіонах. І паралельно починає розгортатися власне освіта українською і російською мовою. Починаючи з повоєнний період, розгортається та система освіти, яка є для нас вже звичною. Отже, створюється початкова освіта, точніше, дошкільна освіта, розгортається мережа ясел та садочків. Притому садочки стають загальнодоступними. Розгортається система початкової освіти. Так, система початкової освіти складається з трьох класів. Розгортається система так званої середньої школи, яка складається з відповідно чотирьох класів. І формується ось той підхід, який називається радянська трудова школа або семирічка. В хрущовський період відбувається інший підхід, тобто формується три, тобто перші класи там три, потім п'ять,
і потім знову три. Тобто формується 11-річна система освіти. 11-річна. За часів Брежнєва 11-річка стає 10-річкою, тобто забирається останній клас старшої школи. Формується, відбувається відмова від підходу до радянської школи як політехнічної школи. І створюється мережа так званих профтехучилищ або профтехосвіти. А профтехосвіта, вона здебільшого розгорталася через мережу училищ, а пізніше технікуми. І якраз профтехосвіта, вона розгорталася через те, що училищі і технікуми можна було вступати після восьми класів. І з продовженням здобуття освіти в вечірній школі. До речі, її вечірню школу то додавали, то відміняли. Для навіщо було, потрібно було додати можливість здобуття завершення освіти, навчаючи в училищі чи технікумі, це було пов'язано з тим, що потрібно було дати можливість продовження навчання далі, а для цього потрібно було отримати, власне, повну завершену середню освіту. Отже, сформувалися певним чином цей другий рівень. А далі радянська система освіти, вона розгортає систему політехнічних навчальних закладів, тобто з підготовкою в першу чергу інженерних кадрів. І систему так званих класичних університетів. Тобто відновлюється мережа класичних університетів. І так, поряд з цим відбувається така проміжна ланка. Це так звані галузеві навчальні заклади. Це здебільшого академії, іноді інститут. Отже, політехнічна освіта, вона розгортається в інститутах. Класична освіта, вона розгортається в університетах, або класична освіта там, де є історія, філологія, журналістика, там такі гуманітарні, соціально-гуманітарні спеціальності. Поряд з цим розгортається галузеві навчальні заклади. Отже, там сільськогосподарські академії, там, гірські академії або гірські інститути. І таким чином в радянський період формується оця розгорнута система освіти, яка дійшла і до нашого часу, яку, власне, Україна успадкувала. Що ще цікаво слід прослідкувати? Якщо в 20-30 роки Радянський Союз, він став таким майданчиком для освітніх інновацій. Нарком освіти Луначарський і, власне, керівник вченої ради, да, яка мала надавати методичне забезпечення для радянської школи, Надія Крупська, дружина Володимировича Леніна, вони вирішили, зайняли позицію боротьбу з так званою буржуазною школи. І тут відпрацьовувалися різноманітні підходи, тобто фактично була ліквідована так звана система класно-урочної системи. Тобто класно-урочна система, вона почала розглядатися як та, яка не відповідає сучасним завданням нової соціалістичної держави. І вводився так званий лабораторно-бригадний метод, вводиться так званий проектний метод ДЮІ, або метод так званого комплексного навчання, коли не було єдиної предметної сітки, а відбувалося так зване комплексне навчання відповідно навколо певного предмету. І зараз це те, що ми бачимо в так званій фінській школі, або спробує це відтворити в новій українській школі. За часів якраз Сталіна, починаючи з 36-го року,
була виголошена така доповідь про перегиби в педагогічному підході до радянської освіти, і відбувається повернення до класно-урочної системи, до системи предметного викладу. Тобто відбувся відкат, можна так сказати. І трудова школа заміняється школою, можна сказати, ділиться на школу класичну, так, і фактично трудова школа заміняє такий от короткий період був так званої класичної школи, фактично подібної до гімназійної освіти, до революції. А після Другої світової війни залишається, можна сказати, освіта для великих міст, здебільшого це якраз була освіта класична, з'являється так звана для сільських шкіл і шкіл маленьких населених пунктів політехнічна освіта, де в першу чергу була орієнтація на підготовку трудових кадрів для радянської економіки. І після Другої світової війни, як би то відбувається, оскільки вибудовується нова мережа шкіл, нова мережа навчальних закладів, тому що величезна кількість корпусів університетів була просто розгромлена, відбувається формування нових кадрів для вищих навчальних закладів. Туди приходять нові люди, тому що величезна кількість просто загинула під час Другої світової війни. І ми можемо сказати про те, що радянська система освіти після Другої світової війни справді була перезавантажена, якби то з порожнього місця. За часів правління Хрущова, так званий період шестидесятництва, відбувається справді цікавий процес. Оскільки в вищій школі, особливо в вищій школі, прийшли непрофесійні викладачі, тобто які не мали там систематичної освіти, а її треба було розгорнути, і фактично ця освіта розгорталася просто на порожньому місці. І от якщо згадати такий феномен радянського інтелектуального простору, як феномен так званий московський металургічний гурток, який сформував Щедровицький. Він навчався на філософському факультеті, і він якраз вказував на те, що тяглості філософської освіти до воєнного періоду не було взагалі. Тобто вони разом з викладачами читали ті ж самі тексти, які були доступні, і разом з ними вчилися філософії, ну, можна так сказати, з порожнього листа. І це призвело до цікавого феномену. Почали виникати нові ідеї, ідеї глобального, навіть космічного характеру. А після того, як відбувся перший політ людини в космос, відбуваються просто неймовірні процеси так званого глобального або навіть вселенського мислення. Володимир Африканович Нікітін, який є шестидесятником, це, напевно, з моєї точки зору, найперший інтелектуал в Україні, який мислить про освіту, він якраз згадує, що він як архітектор, наприклад, він каже, ми розробляли, наприклад, проекти підводного міста. Ну, якби місто було під водою, як би воно повинно було організовано з там інженерної архітектурної точки зору. І це були справді такі, ви знаєте, це стосувалося без винятку всіх сфер. Розвивалося дуже активно в радянському суспільстві мислили про майбутнє. Проводилася незвичайна кількість так званих футурологічних конференцій.
І таким чином в 60-ті роки оця шестидесятницька освіта, вона почала породжувати неймовірну гуманітарну сферу. Тобто гуманітарну сферу творили всі інтелектуали, математики, природничники, архітектори, філософи, філологи. Тобто це було єдине поле, ну, відповідно, викладачі, студенти, тому що вони разом навчалися, оскільки була перервана тяглість довоєнної школи. Таким чином, наприклад, той же самий Василь Сухомлинський, який приходить і починає розбудовувати свою школу просто з нуля, так? Починає підбирати кадри для своєї школи, абсолютно не зважаючи на, ну, це часто були люди з короткими курсами, так, двох-тримісячними курсами, тому що потрібно було наситити і підготувати швидко учителів. І він здійснює у своїй школі процес до навчання своїх учителів. В пізні хрущовські часи цей процес починає згортатися. І коли ми говоримо про брежнівський застій, то відбувається ось ця, ну, так звана підкилимність, та, про яку часто згадують. І освіта в брежнівський період, і освіта, і наука, вона починає здійснювати процес так званої формалізації. І до сих пір ми можемо бачити в українській системі освіти ось цей от формалізм, який перейшов до нас в брежнівські часи. Якщо ви візьмете і прочитаєте середньостатистичну кандидатську або докторську дисертацію, і, наприклад, відкриєте перелік пунктів новизни, і там обов'язково будуть такі там звороти, да? Ну, такі прикметники, да. Вперше в вітчизняній науці переосмислено термін, удосконалено там технологію, там систематизовано інформацію. Оця наука імітаційного характеру, яка потім почала іти і в освіту, оце все наслідок брежнівської освіти. В брежнівські часи згортаються всі шестидесятницькі порвання до глобального, і в брежнівські часи розпочинається власне репресія шестидесятників. І в них був вибір: або ви переходите на нові рейки політкоректності, або ви потрапляєте в застінки. Ну, такий, наприклад, шлях обирає Василь Стус. І коли ми говоримо про брежнівську систему освіти, вона в ній накопичується серйозні кризові явища. І якраз коли ми говоримо про пізній брежнівський період, ми бачимо тенденцію до зниження авторитету людини з вищої освіти. В брежнівські часи відбувається перевиготовлення, можна так сказати, дипломованих фахівців. І саме головне, що людина з вищою освітою за рахунок так званої системи направлень, да, коли ви отримали вищу освіту інженером, і вас з України, наприклад, відправляють в Караганду або куди-небудь там в Мурманск, і людина задавала собі запитання: а чи я хочу за справді невеликі кошти поїхати в якусь радянську діру для того, щоб там коротати свій вік після отримання вищої освіти.
З'являються також цікаві кризові явища, які, наприклад, стосуються тому, що після завершення училища або техніку це не гарантувало працевлаштування, але найголовніше, що ці посади можна було займати і без освіти. І відбувається також негативний відбір, і училище, і технікум, вони збирають з собою молодь неблагополучних сімей, і там освіта, вона дуже часто перемежовується з пияцтвом і використанням наркотиків. Тобто це вже починає говорити на серйозних там подивічних конференціях. І на період, можна так сказати, уже в Горбачовські часи, відбувається спроба радикально реформувати освіту. Радянська освіта, вона починає критикуватися. І що саме цікаво, що коли критикується освіта, починає підніматися, власне, те, що знаходилося в підмурках освіти, а це в першу чергу це кон'юнктурщина і це зовнішня ідеологічна складова. Тобто, що це означало? Що в брежнівські часи в освіті посилювалася так звана ідеологічна складова, де потрібно було проголошувати різноманітні гасла радянської про формування радянського суспільства, радянського способу життя. І, власне, відбувся розрив, що серед учителів і викладачів цей спосіб життя на практиці переважна більшість учителів і викладачів не підтримували. А особливо це було характером для вищої школи, навіть так латентно висміював. І таким чином оце насичення ідеологічної складової школи, воно призвело до того, що оця ідеологічна компонента, вона почала переважати над, власне, контролем якості і змісту освіти. І тут якраз серед освітян, особливо вищої школи, починає підійматися питання про те, що самі підходи брежнівського періоду, вони були в корені неправильні. Відбуваються лозунги до повернення з цієї ленінської першопочатковості. Проголошується гасло, що ми повинні знову повернутися до експериментів в освіті. І якраз в тому числі це призводить до того, що республіки починають шукати свій тип освіти. І, власне, під розпад Радянського Союзу і перехід від радянської освітньої системи була запущена велика освітня реформа, яка не була, можна так сказати, втілена, оскільки Радянський Союз розвалився. І що відбулося? Відбулося те, що не зреформована радянська освіта брежнівського типу, вона, можна так сказати, стала тягарем для української освіти. І що відбулося? Так, якщо ми говоримо про 20-30 роки, Радянський Союз намагається експериментувати і залучати нові методики. При тому, що саме цікаво, що це були методики на той час авторські, і таким чином відбувається процес глобалізації радянської освіти. І
всі зразки, які були на той час сформовані, часто до них почали повертатися в Горбачовські часи. Тобто цитуватися ці автори, оскільки глобальність, спроба побудувати, розбудовувати радянську освіту через глобальний освіт, через глобальний освітній контекст, через найінноваційніші пошуки педагогіки, які були на той час, на 20-30 роки. Ну, а я хочу нагадати, що, наприклад, Дьюї на той час ще був живий, і він переписувався з радянським керівництвом, і його напрацювання, вони більше реалізовувалися на території Радянського Союзу, ніж на території Сполучених Штатів, де, власне, проживав і творив Дьюї. А в період, сталінський період, відбувається консервація і намагання побудувати радянської школи з чітким таким русскоцентричним шовіністичним підходом. Тобто школа має стати радянською, а в першу чергу руською. Да? Тобто він після Другої світової війни, да, він повністю вип'ячує власне важливість це, власне, руського народу, який виніс тягар війни. Так? Тобто цей національний чинник починає ігноруватися. Другий спалах глобальності в освіті відбувається за часів раннього Хрущова з феноменом шестидесятництва. І фактично шестидесятники, за рахунок того, що вони починають з нуля, вони починають мислити, забігаючи далеко, і мислити не тільки світом, але і всесвітом. Так? І ми бачимо це породження цього шестидесятницького духу, в тому числі і видатного українського педагога Василя Сухомлинського. Брежнівські часи ми бачимо знову процес консервації, концентрації на ідеологічному компоненті освіти, що призводить до втрати досить високих показників освіти хрущовських часів. І ми бачимо знову ж таки процес певним чином капсулізації, тільки фактично природничники, вони були більш-менш включені в систему, загальну глобальну систему освіти і науки. Гуманітарна сфера, здебільшого, вона була, от знаходилася в цьому ідеологічному брежнівському полоні. А Горбачовські часи, вони характеризуються тим, що відбувається повернення до тих експериментів 20-30-х років, але ці спроби, вони не були втілені в зв'язку з тим, що Радянський Союз, він приказав довго жити. В період Незалежної України, і тут лише, можна так сказати, певні нариси для того, щоб ми зробили певну перерву, після того вже відразу перейшли до нашого вільного спілкування. Отже, для українського періоду характеризується те, що на 1991 рік ми успадкували нереформовану радянську систему освіти, яка перебувала вже на той час в глибокій системній кризі, і українська система освіти продовжувала традиції, погіршуючи її з кожним наступним кроком, фактично брежнівської освіти, брежнівської школи, брежнівської вищої школи, брежнівської системи підготовки кадрів вищої кваліфікації, тобто кандидатів, докторів наук. І таким чином, можна сказати, лунають і до сих пір лунають те, що радянська система освіти, вона є одною з найкращих в світі. Ви про це чули, так, часто. І тому що ми маємо зробити? Ми маємо повернутися до того, що у нас було, відчистити різноманітне ідеологічне нашарування і отримати те ж саме або навіть краще те, що було в радянський час. І тобто ми бачимо цей тренд, ми бачимо
подібні голоси, вони все менше і менше лунають, але за рахунок того стану, в якому знаходиться українська освіта, радянська освіта навіть кризового періоду справді виглядає дуже привабливо, і тому ці голоси, вони знаходять свої аргументи. Другий, можна так сказати, тренд, да, це зберегти те, що є. Да, що справді українська система освіти з усіма її недоліками, да, вона до сих пір, з точки зору деяких, є досить ефективною, і ми повинні просто-напросто зберігти те, що ми маємо, і ми маємо лише здійснити якісний, ну, можна сказати, ремонт, да, цієї системи, оскільки в ній накопичилася певна кількість поломок, так, яку ми маємо в результаті виправити, і ця система освіти може показувати ще великі результати. Так? Тобто ми повинні займатися розвитком того, що ми маємо. Отже, повернення до радянської системи. Так? Розвиток, да, того, що ми маємо. Третя, точніше, група голосів говорить про те, що ми повинні змінити радикально все в українській системі освіти. Радикально змінити все, що ми маємо в українській системі освіти. Тобто в буквальному сенсі ми повинні провести таку систему реформ, таку реформу, яка змінить всю систему освіти і подолає в ній всі пострадянські наслідки. І четверта група – це насправді група найменшої кількості людей, яка говорить про те, що потрібно зберігти те, що ми маємо, оскільки ця система освіти виконує дуже важливу функцію. Вона відтворює той тип суспільства, в якому ми з вами живемо. Ну от уявіть собі, що ми, наприклад, скажімо, реформуємо, все радикально відміняємо, і раптом нам не вдається ця реформа, і система освіти, вона, наприклад, значно погіршилася. На наступному поколінні ми отримуємо гірше суспільство, гіршої якості, з менш освічене, ніж є на даний момент. І це призведе до суспільного і суспільно-політичного регресу. Тому четверта група говорить про те, що потрібно зберігати те, що є, але поряд з існуючим вирощувати інакшу освіту, яка в які проводити, в тому числі і освітні експерименти, яка на другому кроці, коли буде підготовлена через цю інакшу освіту активну частину майбутнього покоління, ну, говориться, як правило, про бажані 10%. Бажані 9%. Тобто, коли через цю освіту пройдуть 10% педагогів, 10% учнів, 10% батьків, відповідно, це буде 10% чиновників, 10% військових. Ну, одним словом, оця активна більшість, коли заходить. І в результаті наступне покоління, те, якому пощастить потрапити в систему управління освіти, може прийняти рішення провести зміни відповідності до тої освіти, в якій вони навчалися. І вже наступне покоління може потрапити в ситуацію кращої освіти, кращої освітньої системи, ніж ми маємо на зараз. Так? Тобто, таким чином ми можемо сказати, що ми з минулим можемо працювати, тобто ми використовуємо масив минулого, а можемо і працюємо з майбутнім в різний спосіб. Повернення, збереження, зміна або збереження і зміна, да, тобто побудові інакшої освіти. Таким чином, коли ми другий великий виклик перед українською системою освіти, те, що ми з вами говорили на самому початку,
Це те, що українська система освіти, якщо вона рухається за брежнівською інерцією, то фактично вона відтворює цивілізаційний код так званого руського міра, да, або руської цивілізації. І тому справді до 2014 року зв'язки української освіти з російською освітою і наукою, давайте ще скажемо, були просто вражаючими. Так, просто вражаючими. Тобто для нас, для вчених, спілкування з нашими російськими колегами було обов'язковою нормою. Обов'язковою нормою. І таким чином відбувалося продовження, можна сказати, через українську систему освіти, подальшу, в першу чергу, гуманітарного впливу на українську систему освіти. На українську систему освіти. І фактично це призводило до того, що відтворюючи українську еліту, ми відтворювали її за лекалами і відповідно до високим і ступенем лояльності до російського вибору, до російського світу, до російської цивілізації. Підкреслюю, це часто відбувалося в прихованих речах. І коли приходив до влади президент Янукович, то фактично він говорив про те, що дивіться, давайте дивитися в той бік, бо там зрозуміла ментальність, і тому, наприклад, той же самий міністр освіти Дмитро Табачний, для нього він вибудовував і розгортав систему освіти таким чином, він розгортав її в бік Москви для того, щоб не послаблювати, а посилювати ці впливи через українську освіту і науку. Другий тренд, да, це західний цивілізаційний вибір. І слід відзначити, що якраз Галичина, здебільшого Галичина, у яких були дуже серйозні антисовєтські настрої, вона якраз розпочала швидкий рух, інтеграцію в західну світу і західну систему координат. І отже, перед нами в межах української освіти стоїть оцей цивілізаційний вибір. Так? Ми можемо сказати, рух, чи буде у нас багатовекторність, як це було до 14-го, особливо до початку повномасштабного вторгнення лютого 22-го року. Так? Так, була багатовекторність. Кожен вирішував власні пріоритети. Куди? Да? І таким чином ми справді мали розірвану ментальність, да, з тому, що українці мали, освічені українці мали свідомо чи непідсвідомо, рухалися до різних цивілізацій або культивували і відтворювали різні відмінні цивілізаційні коди. Є третя альтернатива, про яку я говорив, це творення, і тут я поставив запитання, української цивілізації. Ну, ви чуєте від деяких інтелектуалів про те, що а чому на Захід, чому на Схід? А давайте творити нашу українську цивілізацію. І це також можливий варіант, да, розвитку подій. У кожного із цих аспектів є свої протагоністи, які підтримують, є антагоністи, які заперечують. Але зрозуміло, що зараз ми можемо сказати, що прихильників, відкритих прихильників руського цивілізаційного вибору, тобто руху до Москви, його стало значно менше, і після завершення гарячої фази цієї російсько-української війни цих людей буде критично мало. І тому система освіти, да, вона повинна насправді визначатися. Да, тут не можна сидіти на двох стільцях. Хоча я можу сказати, що теоретично може бути альтернатива. І, тобто, якщо ми говоримо про систему української освіти, які можуть культивувати і пропонувати готувати еліту для побудови української цивілізації, готувати еліту, яка буде вводити і ставати частиною західної цивілізації, і при деяких обставинах я передбачаю, що може бути і третій трек, да, хоча зараз він
виглядає досить неочевидно. Тобто залежить від того, які будуть відносини, що буде з Росією після нашої перемоги, так, чи збережеться вона як ціле, чи розпадеться вона на окремі держави, чи буде хтось спадкоємцем, відповідно, теперішньої Росії, який візьме на себе цю історичну тяглість. Тобто від багатьох факторів залежить від того, скільки в нашій освіті може бути, да, орієнтації на руську цивілізацію. І третій великий блок – українська освіта. Вона творить кого? Людину, ну, як певну гуманістичну цінність, розвиває задатки людини. От, і на цьому в першу чергу ставить свій акцент. Громадянина, тобто людину, яка, здатна бути частиною українського суспільства, а працювати над розбудовою української держави або її альтернативи. Так? Космополіта, та людина, яка орієнтована на європейську цивілізацію або на світ в цілому, так? Тобто яка долає свої, можна так сказати, національні обмеження. І ще якісь варіанти. А можливо, в освіті потрібно плекати, да, і формувати і людину, і громадянина, і космополіта, і, можливо, щось четверте, п'яте, шосте. Це, власне, відкрите питання, про яке варто подумати після нашої перерви.